Ну і власне повідомляють про те, що принаймні як мінімум двом посадовцям наразі підготували підозру. А, та ж таки Максимець про це а, зазначає наразі встановлюють їх місце перебування. А, Представник слідства з'ясовує де вони. Ну і, власне те, що особа склала повноваження, каже Максимет, не означає, що вона може не бути на робочому місці. Ну тобто, по суті, відсторонення від його безпосередньої діяльності ухвалила наглядова рада щодо Мецгара, але він може і далі бути в офісі. А відтак, мабуть, і впливати на підлеглих, аби ті не давали свідчення, бо давали їх викривлення. Як сприймаєте в цілому цей інцидент в Андрію? Якщо без емоцій, відповідно, ну як політтехнолог, то я бачу, що дійсно ця ситуація вона перекриває весь негатив з якраз таки Пандори, і відповідно це певним чином зміщує акценти з президента на ось цю ситуацію. Тим паче, журналіст свобода слова це завжди хайпово. І так безпрецедентно вчинити. Я думаю, що це дуже так зашкварно і сміливо. З іншого боку, я думаю, що це демонстрація, на жаль, реалій українських, тому що копнули в принципі достатньо таку закриту структуру. Державний банк, який видає кредити і на велике будівництво, і так далі, і знали, куди йти журналісти, щоб знайти дійсно цікаву інформацію. І от тут важливо, що ось такі люди, як Мецгер, це по суті демонстрація, на жаль. Сучасності, коли є царки, вони небожителі, жителі, всі інші тут шлак, і ми бачимо його, його поведінку, відірваність взагалі від реалій, тому що, мабуть, мільйони там скружили голову і так далі, і це неприпустимо. В такій ситуації єдине правильне рішення для президента це просто дати пінком подзад, і щоб більше такого не траплялося, його взагалі гнати десь далеко в медійну яму, щоб ніхто про нього не чув. Умовно кажучи, це такий публічний бан. Тому що насправді найменше, з чим зараз може вийти Мецгер, це просто реально позбавитись цієї посади, тому що якщо він ще довше буде там сидіти, настільки назріє суспільство своїм невдоволенням, що воно може винести паралельно не тільки його, а ще й ряд людей разом з ним, в тому числі в правоохоронних органах. І тут важливо технологічно, знову ж таки, це стосується команди президента. Не перетримати цю ситуацію для того, щоб ось якраз публічне і, скажімо, громадське. Громадське невдоволення переросло в щось більше, і не дай Бог в якісь вуличні сутички. Тому звичайно, ситуація вона ганебна. Президент може отримати як проблему, так в принципі, і засіб зміщення акцентів. Але тут це важливо технологічно зважено до цього підійти. Хоча, звичайно, я однозначно на боці журналістів людей, які вийшли туди під стіни, і дивіться, яке нахабство він навіть не вийшов на прес-конференцію, скасувавши її за півгодини. Ну це ж це ж просто плювок суспільству в обличчя, і знову ж таки, я ще раз підкреслюю: це на жаль, демонстрація сучасного українського суспільства. Коли хтось там на мільйонах сидить і він вважає, що йому в цьому світі все можна і все зійде з рук, от зараз має включитися правоохоронні органи, от зараз має включитися правосуддя і громадянське суспільство. Ну, принаймні, ми бачимо, що е, та реакція, яку вже опублікували е, з офісу президента, вона є ну такою, як здається, досить єзуїцькою, якби трошечки і засудили, але недостатньо здається радикально, аби е, бути впевненим в тому, що не толерують подібного команді президента. От я зацитую Михайла Подоляка, каже, що найменше видається логічним рішення про відсторонення від займаної посади голови правління банку. Завершує він цей абзац. Е, Словами, а як максимум для нівелювання е, шкоди банку та державі потрібні можливо і більш жорсткі кадрові рішення в фінансовій установі. Е, ну, от так здається, що коли президент приходив на засідання Бориспільської міської ради, тоді казав «Вийди звідси розбійник не було таких м'яких формулювань. Він говорив прямо, коли він на митниці їздив і казав: Іди, пиши заяву. От, по суті, президент міг би зараз вийти і сказати «Мецгер, вийди з. Державного банку, який фінансується за кошти платників податків, показати того Зеленського, який був перший рік. Зараз так, от такі досить дивні формулювання, можливо, що найменше видається логічним, то здається, перекладають відповідальність на самого Мецгера. От якщо ти хочеш, іди, якщо ні, ну якось викручуйся. Як вам здається, наскільки. Можна тут говорити про можливу подальшу шкоду для президента. Бо якщо дійсно перетримають, не ухвалять важливого цього кадрового рішення, то потім піде удар на самого президента. Бо Мецгер людина достатньо наближена до оточення Зеленського. Його дружина є посадовицею також в Українському державному банку. Вона є, якщо я не помиляюсь, кумою. Олени Кравець, акторки кварталу 95». самому Мецгеру, дзвонив президент Зеленський в в ході одного з публічних заходів. Ну і саме з приходом президента до влади дружина Мецгера була призначена до наглядової ради Приватбанку. Ну і от все це говорить про те, що з одного боку. У президента звикли своїх захищати і, і, і не здавати їх. А з іншого боку, ну в такий вже скандал втрапити, Якщо захищати його, то ну це принесе певно серйозні ризики. Репутаційні Ну, звичайно. Я до цього все в принципі проговорив. Але що значить свої? Тут немає своїх. це не держава однієї, родини і не держава однієї одної особи. Це наша громадянська держава. Ми тут в центрі уваги. Ми тут в центрі всіх подій. Я маю на увазі громадян України і говорити про те, що. Хтось там щось буде вирішувати замість нас, так справа не піде, тому що ми бачимо скільки разів українці цьому в принципі ну, нумовно заважали. Тому якщо ми говоримо про подальший розвиток подій, то однозначно, коли демонстрував Зеленський себе як сильного господарника. Я ще тоді говорив, що це певний образ і такий план дій для того, щоб себе зарекомендувати зі своїм турнем по Україні. Тому звичайно зараз потрібні радикальні дії, і просто там якоюсь відставкою на час не об'єднається. Бідеться з іншого боку, ми маємо розуміти, що на Мецгеру зав'язано дуже багато проектів. Я не беру зараз до уваги там якісь особисті відносини, там родичі, не родичі. Я говорю безпосередньо про в тому числі фінансування найголовніших проектів президента, в тому числі велике будівництво. І ось тут просто взяти людину вирвати з контексту і поставити швидко іншу не вийде. Тому я вважаю, що на даному етапі якраз в цьому загвоздка. але Тут треба зважувати, або президент буде жертвувати своїм публічним іміджем і рейтингом і тягнути з звільнення мецгера, або ж все ж таки він зробить швидко, а потім просто кулуарно може вирішити це питання за рахунок певного впливу мецгера, як, до речі, зробив мудро Аваков. Він сам подав у відставку, при цьому залишив свою людину по всій структурі. Таким чином Аваков завжди в курсі того, що відбувається, і він практично залишив 100% вплив на систему. Тому варіантів Ну, будемо сидіти за тим, як система реагуватиме на те, що відбулося. Принаймні, журналістське співтовариство, включно з нашим колективом, і четвер... і, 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 і в цілому з так здається провідними медіа відреагували на. На те, що відбулося по суті, того що розділило на до і після, поставили питання про ну невідомі деталі, але є підстави. Певно, є документи, колеги показували їх, які говорять про те, що гроші з держав з державної фіностанови могли б перетікати на непідконтрольні території і фінансувати діяльність терористичних організацій ЛДНР, що взагалі в публічній площі. Чи ні, може бути відомим про, про подібні речі. На вашу думку, наскільки це гіпотетично є можливим е після семи років війни? Ну, Володимире, не можу тут нічого сказати, тому що розслідування проводили журналісти, і, напевно, інформація, факти у них. Я взагалі не знаю і не можу ніяк констатувати цей факт. Єдине, що я можу сказати, от якраз якщо цей факт буде встановлено і він залишиться, або навіть якщо будуть якісь здогадки з приводу таких фактів, і вони не будуть правильно прокоментовані офісом президента, це також може бути певним ударом по рейтингу Зеленського. Тому насправді офісу Президенту і подаляку давно потрібно було б випрацювати тактику поведінки в таких ситуаціях. Ми бачимо, як зараз потрошку оточення президента починає його підводити, і тому це ж не останній зашквар. Я про це постійно говорю, і це постійно підтверджується. Ще буде ряд таких зашкварів, і, і вже давним-давно пора випрацювати певну тактику. Це Певна тактика форс мажорів, як е, в моїх клієнтів іноді так буває, що є певна е, ситуація, з яку ми можемо прорахувати, і відповідно я знаю, як себе поводити і як реагувати для того, щоб нівелювати ризики. І офіс президента це має зробити. Наразі я не бачу такої тактики реакції на такі зашквари, і це Чи... говорить про що про некомпетентність. Про я не хочу говорити нездатність про нездатність вчитися. Я не го... не хочу говорити про некомпетентність. Все ж таки, е, величезна команда у офісі президента. Я тільки говорю про те і можу констатувати, що немає якоїсь конкретної реакції, тому що цілком зрозуміло, що на даному етапі немає іншого способу, як швидке і, і остаточне звільнення мерзера з його посади. Все інша справа вже будь, треба буде розбиратися, тому що якщо зараз ще й почнуть копати ось туди, куди йшли фінансування, і ще й не дай Бог знайдуть якісь докази. То ну це реально величезна проблема для президента. Ну і причому так здається, крісло голови правління в Укрексімі є достатньо е зачарованим і е токсичним. Бо попереднього голову правління його також притягували до, до відповідальності, його арештовували. І, ну і сам банк такий, незважаючи на свій статус державного, достатньо проблемним. Він здається на, на другій позиції серед усіх банків після привату за кількості оцих неліквідних кредитів, кредитів, які. Не працюють і е, профільні видання пишуть про те, що державі варто було би продати цей актив, е, але бачимо, що його активно використовують і знову ж таки в кредитуванні, зокрема, і державних програм, і е, іншої державної діяльності. Ну. Побачимо, побачимо дійсно у що вилліться це. Принаймні, журналістська спільнота продовжує тиснути для того, аби це не не, не завершилося все лише відстороненням. Ну і так здається, політичні реалії історія е е е української держави останніх десятиліть говорить про те, що дуже мало хто як, з чиновників, хто порушували статтю. Перешкоджання діяльності журналістів були реально покарані за це і, і несли відповідальність. Так в тому й ти справа, що Зеленського в принципі пам'ятають по тому, що в нього певний закус з журналістами. От він з самого початку чомусь неправильно почав оцю комунікацію. Ну там ще ми пам'ятаємо Богдана, який взагалі сказав, що нам не потрібні журналісти. Ми напряму будемо спілкуватися з суспільством. Але тут зараз на даному етапі ситуація якраз для того, може спонукати, що Зеленський міг би продемонструвати іншу позицію, що раз і захистити цих журналістів. хоп, і стати на бік як журналістів. Гарант конституції. як Рад конституції, прав громадян, як врешті-решт, е, сучасний політик, і ось це важливо розуміти. Оці ці відписки двоякі вони не спьому не сприяють, і тому він би міг переламати, скажімо, образ ось такого найбільшого хейтера журналістів на образ найбільшого захисника журналістів. Але знов ж таки це з приводу того, е, чи є взагалі бачення у команди президента, як реагувати на такі зашквари. Вони ж будуть надалі. Ну це ж елементарно. Вони вже були. Ще починаючи з, Єрем... були, з Єременка є, в Верховній Раді, потрібно було ось не робити певний шаблон і його просто накладати на кожну ситуацію, плюс-мінус змінами. Ну будемо стежити далі за історію. Андрію, дякую за дякую. цікаву розмову. А Андрій Кучер, політехнолог, був гостем нашої студії.